Близько тисячі паперових ангелів люди розвісили у центрі Києва на честь загиблих героїв. 18-20 лютого українці згадують найстрашніші дні Майдану. 4 роки тому на вулиці Інститутській розстріляли Небесну Сотню. Вже після Революції Гідності у кріслі Генерального прокурора України встигло побувати 4 людини. І кожен з них своїм завданням честі проголошував розслідування цих справ та покарання винних. Тож як просувається розслідування справ Майдану, розкаже Ольга Мельник. Вони боролися за незалежність до останнього, за Україну поклали життя. А зараз вони дивляться на нас із мармурової плити. В центрі столиці молилися за активістів, яких розстріляли на Інститутській вулиці 4 роки тому. Тому я собі дала клятву, скільки буду мати можливість, в цей день буду тут. Киянка Інна тоді теж була на Майдані. Каже, все пам'ятає в деталях, немов це відбувалося учора. Я в той час була біля консерваторії і, знаю, пам'ятаю, був сотник Василь зі Львова, або Львівської області, і він нас, жінок, відправив до Хрещатик, туди на Хрещатик, у сторону ЦУМа, в сторону Бесарабки, там барикади будували, і ми розбирали бруківку. Олена прийшла сюди, бо 20 лютого на цьому місці загинули її рідні люди. Ми особливо відчуваємо, що хочемо бути присутніми там, де вони були в свої останні хвилини життя. Ми чекаємо, що ці злочини будуть розкриті, а справи, ні, ми не задоволені тим, яким чином все зараз відбувається, яким чином відбуваються суди, відбувається затягування. Незадоволені судами і в ГПУ кажуть, бояться, що підозрювані можуть втекти з-під носом. Мова про 3 так званих антимайданівців, яких підозрюють у застосуванні зброї на вулиці Володимирській та замаху на вбивство 8 людей. Кажуть, справа затягується і слухається загалом більше 2 років, а сьогодні суд відпустив їх під домашній арешт. Поки що ці особи є на місці, але, звичайно, з врахуванням інших випадків, коли у нас беркутівцям, причетним до вбивств, міняли запобіжний захід, і вони після того втікали. Ця тенденція є загрозливою, вона ніяк, на мою думку, не сприяє пришвидшенню розгляду справ в судах. За словами прокурорів, підсудні діяли за єдиним планом з правоохоронцями. Загалом по справі Майдану деякі з підозрюваних продовжують працювати на своїх посадах. 6 підозрюваних у нас розшукуються. Стосовно 7 осіб обвинувальні акти скеровані до суду. І у нас один із підозрюваних на теперішній час знайомиться з матеріалами кримінального провадження. ГПУ звітують, перші вбивства на Майдані на сьогодні не розкриті. Проте казати, що зрушень в цьому напрямку немає, не можна. Є поступ стосовно визначення, звуження кола підозрюваних, а саме, зокрема, визначення за одним із фактів вбивств підрозділу, працівники якого підозрюються на застосування зброї. Нагадаємо, найбільш трагічні події на Майдані відбувалися з 18 по 20 лютого 2014 року. 18 числа загинуло 11 людей. Ніч на 19, 17, 20, 48. За умисні вбивства, що були 20 лютого, в суді вже є обвинувальні акти за підозрою 5 колишніх беркутівців. Судовий розгляд триває. Загалом, по так званій справі Майдану, 407 підозрюваних. 50 з них суд вже визнав винними.